Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сикиряни Чернівецької області. Що для мене страшне? Для мене і для тих людей, які є щирими патріотами ниньки України у нас на Сикирянщині і в області. У нас є думка, і це не моя думка, а колективна думка людей про те, що мери наших міст, районних центрів Чернівецької області ждуть російських окупантів. Поясню, чому. Зразу скажу, це моя суб'єктивна думка українського журналіста і колективна думка людей. Мери наших міст, районних центрів Чернівецької області ждуть російських окупантів. Поясню, чому. Кожен знає, яка зараз тривожна обстановка на фронті. Фактично, фронт тріщить по швам. І я не розвожу паніку. Для цього є люди на Ютубі, які кожен день нам про це говорять і показують. Чернівецька область і моє рідне місто Сикиряни до оборони не готове. Просто не готове. Не готове, тому що для оборони потрібні укріпрайони, окопи, бетон, доти, дзоти, позиції для снайперів, бомбосховища для цивільного населення. У нас фактично цього в області немає. В моєму рідному місті Сикиряни і поготів. Немає фахових офіцерів, бойових офіцерів, а не тилових щурів, які понайдали обличчя за час війни і збагатіли, стали мільйонерами. А саме страшніше те, що мери міст і районних центрів Чернівецької області в цей час, на цей момент, а сьогодні 4 грудня 2023 року, здійснюють ремонти, роблять ремонти, вкатують в асфальт, в землю мільярди гривень, замість того, щоб кидати їх на оборону. Вдумайтесь, в цей час, коли фронт тріщить по швам, коли є загроза прориву російських військ і обвал потім нашої оборони, мери райцентрів міста Чернівці вкидують мільярди гривень на що? На свята, на ялинки, на вистави, на концерти, на облаштування громадських просторів, на ремонти клубів, без пісень нам же ніяк, на перекладання бруківки. Що це? Дебілізм, ідіотизм. Патріоти, з якими я спілкуюсь, прямо кажуть, що мери Чернівецької області ждуть російські війська. Ждуть. Це їхня думка, і я викладаю по їхньому проханню відео, і моя суб'єктивна думка українського журналіста. А ви думайте, як хочете. Саме страшне зараз – отупіння, одуріння і осліпіння українського народу, української нації і людей в Чернівецькій області. Хтось думає проскочити, думає підняти руки, думає сказати «Меня заставили, ослабонітили». Та ні. Згадайте Бучу, Гостомель, Енергодар, Маріуполь, Боярку. Російські звірі нікого не пожаліють. Нікого не пожаліють. А на що надіються мери наших міст? А запитайте у їх. Запитайте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сикиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей!